Авіатроща літака МАУ Ірані. З'явилося нове відео ракетного удару. Джуліані, Байден і Україна. Нові докази у справі про імпічмент Трампа. Як щедрівок співали та козу водили. У Чернівцях відгуляли фестиваль «Маланки». Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двох українських військових поранено минулої доби на Донбасі. Активність окупантів знову зросла. Російські найманці накривали вогнем із заборонених мінськими угодами артилерійських систем, мінометів, гранатометів та іншої стрілецької зброї. Загалом напередодні зафіксували 10 ворожих обстрілів. На пунктах пропуску на Донбасі вкрай необхідна постійна присутність лікарів, заявив представник Офісу українського омбудсмена Павло Лисянський. За попередній рік на КПВВ Донеччини і Луганщини померли 27 людей. Переважно це пенсіонери. На перетині лінії розмежування їм ставало зле. Лисянський зазначив, що протягом 2019-го бригади швидкої майже 300 разів виїжджали на такі виклики. Саме тому Офіс омбудсмена закликав місцеву владу забезпечити постійну роботу медиків на пунктах пропуску. Очільники МЗС п'яти країн зустрінуться сьогодні у Лондоні через авіатрощу літака МАУ в Ірані. Зокрема, туди вже вирушив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко. Також на переговорах будуть глави зовнішньополітичних відомств Канади, Великої Британії, Швеції та Афганістану. Урядовці мають скоординувати спільні зусилля для забезпечення належного розслідування обставин катастрофи. Тим часом Офіс Генпрокурора та СБУ закликали Тегеран передати Києву чорні скриньки із збитого лайнера. Тіла українців мають доправити на батьківщину до 19 січня. Їх уже ідентифікували. Останки ще 30 жертв громадян інших країн передали їхнім родинам, повідомили в іранській прокуратурі. Нагадаю, 8 січня катастрофа літака МАУ в районі міста Паранд забрала життя 176 людей, з них 11 українців. Президент Ірану Гасан Роухані визнав, що у борт поцілили ракетою ненавмисно і пообіцяв притягнути винуватців до відповідальності. Тим часом в Ірані затримали чоловіка, який зняв відео, як в український Боїнг над Тегераном влучає ракета. Його звинувачують у заподіянні шкоди національній безпеці країни. Водночас журналіст Наріман Гаріб, який першим оприлюднив ці кадри, заявив, затриманий не має до відео жодного стосунку. Мовляв, людина, яка справді зафільмувала інцидент у безпеці, а це ще одна брехня іранської влади. Тим часом видання New York Times оприлюднило новий запис з камери відеоспостереження. На ньому видно, як по українському облавку випустили дві ракети. Жодна з них не збила лайнер одразу. Після поцілення другого снаряду літак тримався у повітрі ще близько хвилини. Потім спалахнув і почав падати. Росія має взяти приклад з Ірану та визнати провину за збитий малайзійський Боїнг над Донбасом у 2014-му. Про це виданню «Радіо Свобода» заявили член Європарламенту від Німеччини Міхаель Галлер та депутат від Литви Андрюс Кюбілюс. Напередодні у Європарламенті у Страсбурзі провели дебати з цього приводу. Депутати вважають, обстріл українського борту може стати приводом для відновлення міжнародних санкцій проти Тегерану. Особливо на тлі невиконання ним ядерної угоди, а саме збільшення виробництва збагаченого урану. Суд обрав запобіжний захід Ігорю Редькіну, підозрюваному у вбивстві учасника АТО Аміни Окуєвої. Чоловіка заарештували на 2 місяці без можливості внести заставу. Нагадаю, 30 жовтня 2017 року біля селища Гливаха на Київщині від пострілів з автомата загинула Аміна Окуєва. Їй був поранений її чоловік Адам Осмаєв. Слідчі дії тривають. За даними поліції, до групи нападників входило 7 осіб, декого затримали торік у вересні. Замовників досі не встановили. Комунальники замінили трубопровід біля ТРЦ «Ocean Plaza». Про це повідомляє «Київтеплоенерго». Ремонтники провели гідроізоляцію та замінили усю пошкоджену ділянку завдовжки 23 метри. Сьогодні там почнуть відновлювати дорожнє покриття. Нагадаю, у понеділок ввечері вулиці Антоновича протягом кількох годин заливав окріп.
Під асфальт провалилася маршрутка із пасажирами. Постраждали 10 людей, 7 шпиталізували. У торгівельно-розважальному центрі затопило нульовий поверх. 150 відвідувачів звідти евакуювали. ТРЦ зачинили. Тріщина завдовжки 500 метрів. В Очакові стався найбільший за півстоліття зсув ґрунту. Влада райцентру про це знає, але розв'язати проблему не може. Більше про надзвичайну ситуацію розповість Марина Михайловська. Моментально посунула земля по всьому цьому, по всій лінії. Узбіччя, отак от прямо раз, воно і посунулося. Солдати саме несли варту, коли на світанку стався сильний сув. Бачили, як відколовся великий шмат кручі та сповз разом із парканом і військовими окопами. Звідси до турбаз рукою подати, а от військова частина опинилася в епіцентрі. Дорога йшла прямо на берег. От вона так сіла, що вон лестниця, яка, виходить, висить в повітрі. Це настільки сильний був оползень. Суви в містечку на морському узбережжі – не рідкість, але в цьому районі таке сталося вперше. Чому – чиновники лише гадають. Схил був терасований, берег – пологий. Останнім часом в Очакові не спостерігалося жодних небезпечних сейсмічних явищ. Угроза є з двом зданням. Може бути. Тому що подвіжка ґрунта продовжується. Ці прорізи – це теж попадання води, вологи. А глина у нас – ґрунти другої просадочності. Ґрунтів, які при попаданні вологи починаються діти розвали. Тиск на ґрунт був настільки сильний, що подекуди на березі утворилися цілі острови піску. Висота обриву близько 30 метрів. Територія під ним досі не огороджена і доступна для відчайдухів. Це дикий пляж, де влітку відпочиває та засмагає безліч людей. Взимку тут люблять прогулюватися місцеві. Під час суву дивом ніхто не постраждав. Зараз перший раз ми так побачили. Ну потрошки, може, десь і було, а то так перший раз таке. Так воно дійде і до Очакова дійде. Треба, щоб щось робили, виділяти средства якісь, щоб допомагала держава. Та, власне, робити місцева влада нічого й не може. На відновлення потрібні мільйони, а їх в Очакова немає. Як і фахівців, які могли б з'ясувати, чому стався сув та як укріпити берег. Тож місцева влада сподівається на допомогу держави і на те, що інцидент не зіпсує наступний курортний сезон. Марина Михайловська, Олексій Уменський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. Колишньому начальникові головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Одеській області Віктору Федорчаку повідомили про підозру. ДБР звинувачує його у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвело до 4 масштабних пожеж у дитячому таборі «Вікторія», в обласній психіатричній лікарні, в готелі «Токіо Стар» та в коледжі. Загалом, внаслідок цих трагедій загинуло 36 людей. Якщо провину Федорчака доведуть, йому загрожують до 5 років позбавлення волі. Понад 1500 школярів не вийшли на навчання після канікул у Вишневому під Києвом. Їхні батьки оголосили протест. Людей обурює, що діти змушені вчитися у старому приміщенні, де учнів більше за норму – 5. Хоча поруч новенький корпус, який вже 2 роки як збудували. Хто і чому затягує з відкриттям, з'ясовувала Ольга Клюєва. Старий корпус школи, побудований у 60-ті роки і розрахований на 340 учнів, щодня приймає понад 1500 дітей. Навчання в 3 зміни. Взимку частина дітей йде до школи, коли сонце вже сідає. В 2 роки вже починає темніти, 7:30 закінчуємо, йдемо домой. Я не можу вже робити уроки нормально, я хочу спати. Під клас віддали навіть директорський кабінет, але школа не гумова. Непристосовані класні кімнати, порушення санітарних норм. Щоб достоятися в черзі до вбиральні, перерви не вистачає. У нас дуже коротка перерва і ми не можемо встигнути в туалет сходити. Понад 5 років батьки боролися за початок будівництва нового корпусу. Влаштовували акції протесту і навіть дороги перекривали. І нову школу таки звели, але тепер інша біда. Вже 2-й рік навчальний корпус не можуть ввести в експлуатацію. Нам обіцяли, що 13 січня після канікул ми вже вийдемо навчатися в цю школу. Але так сталося, що 8 січня ми зателефонували в область і нам сказали, що навіть ще не подали документи до ДАБІ. Тому нас це обурило і ми вирішили, що ми будемо страйкувати, дітей не пустимо до старої школи, але терпіння наше вже закінчилося. У новому приміщенні майже все готово. Батареї теплі, світло підведено, водопостачання працює. Навіть парти, локери та обладнання для спортзалу завезли. Втім, попри обіцянки відкритися після канікул, дітей у нові класи досі не пускають. Підрядник запевняє, що може відкрити новий просторий корпус хоч завтра. Але все гальмує паперовий бар'єр. Документи на отримання сертифікату департамент здав уже.
То есть процесс ввода в эксплуатацию этого объекта уже пошел. То есть мы практически все работы выполнили. Сейчас ходим просто, моем, подкрашиваем, подбеливаем. Фактически школа готова. Обурені батьки, які стомилися роками чекати, не пустили дітей до школи і влаштували незвичну акцію з вимогою дозволити навчання в новому корпусі. Ми хочемо, щоб діти, скажімо, нащедрували на школу, щедрувати, колядувати на совість чиновникам, на відкриття школи. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Посадовці пообіцяли відкрити новий корпус вже у лютому. Наразі до приміщення завозять обладнання для кабінетів фізики та хімії. Ольга Клюєва, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. Київ спорядить 20 військових на підтримку місії НАТО в Іраку. Про це заявив віце-прем'єр з питань євроінтеграції України Дмитро Кулеба після зустрічі із заступником генсека Альянсу Джоном Манзою. Армійців планують направити до Іраку. Щойно місія блоку відновить там роботу. Інструктори НАТО тимчасово зупинили вишкіл іракських військових після вбивства іранського генерала Касема Сулеймані на початку січня. Тим часом адміністрація Трампа розглядає скорочення військової допомоги Іраку, якщо його уряд і надалі наполягатиме на виведенні американських військ. Про це повідомляє Wall Street Journal з посиланням на власні джерела. Після ліквідації штатами генерала Сулеймані 3 січня в Багдаді парламент Іраку проголосував за припинення операцій міжнародних збройних сил на території держави. На запрошення уряду в країні залишаються близько 5,5 тисяч американських військових. Комітет з розвідки Палати представників США оприлюднив нові докази у справі щодо імпічменту президента Трампа. Йдеться про СМС-повідомлення, імейли та документи, які Конгресу передав бізнесмен Лев Парнас. Вони підтверджують, особистий адвокат очільника штатів Руді Джуліані активно підштовхував українську владу до розслідування щодо Джо Байдена, політичного суперника Трампа на майбутніх виборах. Нагадаю, Палата представників уже затвердила 2 статті обвинувачень главі Білого Дому, зловживання владою та перешкоджання роботі Конгресу. Сьогодні там голосуватимуть, щоб їх офіційно передали для розгляду у Сенаті. Жодних референдумів про незалежність Борис Джонсон категорично відмовив урядові Шотландії. У державі мали намір цьогоріч провести опитання, чи хочуть її громадяни лишитися в складі Сполученого Королевства. А от у Північній Ірландії політичний прорив. Після 3-річної перерви там нарешті запрацювали і парламент, і уряд. Чому ця новина дуже втішила Лондон, розповість Світлана Чернецька. Цілих 3 роки парламент Північної Ірландії був зачинений. У регіоні не було ані законодавчої, ані виконавчої влади. Бо ніяк не могли порозумітися 2 головні політичні сили. Це партія DUP, що підтримує союз із Британією, та Sinn Féin, яка прагне виходу із Британії та об'єднання із Ірландією. Політична криза спровокувала кризу соціальну, адже на найвищому рівні не було кому ухвалювати рішення. Нарешті в цих високих кабінетах лунають жарти та сміх. Тут приймають прем'єр-міністра Британії. Борис Джонсон приїхав особисто привітати політичні партії із досягненням компромісу. Найкраще в цій ситуації те, що політики Північної Ірландії відклали на другий план свої розбіжності в поглядах і показали справжнє лідерство. Це дуже правильно. Для нас це можливість наголосити, як охоче ми підтримуємо північноірландських лідерів. Місцеві лідери уклали коаліційну угоду. Одним із ключових пунктів став компроміс щодо мовного питання. Зокрема, розширять вживання ірландської мови в публічному просторі. Також угода передбачає і реформу політичну. Люди сподіваються, що цей парламент продуктивно працюватиме для народу, і наша місія – виправдати їхню довіру. Цей час примирення та поваги в нашому політичному середовищі. Тож ми маємо виконати свою обіцянку щодо нового підходу до політики в цьому десятилітті. Для Лондона вкрай важливо, щоб влада у Північній Ірландії запрацювала на повну потужність, адже від неї багато в чому залежить успіх Брекзиту. Північна Ірландія – єдиний британський регіон, який залишиться під значним впливом Європейського Союзу навіть після виходу Британії. Бо перебуває на одному острові з Ірландією, яка є членом ЄС. І влада регіону має сама вирішувати, коли остаточно розірвати стосунки з Брюсселем.
Це дійсно прорив у політиці Північної Ірландії. Утім, про світле майбутнє говорити надто рано. Адже DUP та Sinn Féin – кардинально різні партії, мають ще чимало розбіжностей. Зокрема, щодо легалізації абортів, укладання одностатевих шлюбів та безпосередньо Брекзиту. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, Британське бюро телеканалу «Інтер». У Каліфорнії пасажирський літак скинув ракетне паливо над житловими кварталами, зокрема над кількома школами. Діти та дорослі скаржилися на запах у повітрі. За їхніми словами, він роз'їдав очі. Постраждалим надали медичну допомогу. Лайнер прямував з Лос-Анджелеса до Шанхая. В авіакомпанії, кажуть, був змушений скинути пальне внаслідок аварійної ситуації на борту. Щонайменше один чоловік загинув, 8 поранені внаслідок вибуху на нафтохімічному заводі в іспанській Тарагоні. Ще одна людина зникла безвісті. Звук від вибуху було чути за кілька кілометрів, а в небо здійнявся стовп диму та полум'я. Тіло загиблого знайшли у будинку за 2 кілометри від епіцентру події. Від ударної хвилі стіни обвалилися уламки, поховали під собою господаря. Містянам порадили зачинити вікна і двері і не виходити на вулицю, доки не з'ясують причин інциденту. Фахівці побоюються, в повітря могли потрапити небезпечні хімікати, і вітер рознесе їх регіоном. Імпровізовану лікарню для коал облаштували на австралійському острові Кенгуру. Там виходжують тварин, які постраждали від нищівних пожеж. Як лікують погорільців і куди направлятимуть потому, розповість Анна Філь. Це коала номер 64. Без імені, бо усіх пацієнтів, які прибувають до цього шпиталю, назвати не встигають. Промиємо фізрощином, потім намастимо маззю і за тиждень загоїться. Цього хворого привезли кілька днів тому з опіками кінцівок. На щастя, не смертельними. Під анестезією тварину оглядають ветеринари. Кажуть, ведмедик швидко йде на одужання, та нові постраждалі прибувають щодня. Ми працюватимемо тут щонайменше місяць-півтора. Саме стільки часу потрібно, щоб вилікувати нинішніх пацієнтів. Утім, пожежі тривають, тому, вочевидь, потерпілих буде ще більше. Вогонь винищив половину території острова Кенгуру. Раніше він славився своєю незайманою природою і слугував домівкою для 46 тисяч коал. За підрахунками ветеринарів, нині залишилося близько 9 тисяч. І вони потребують особливо ретельної охорони. Популяція коал на острові Кенгуру унікальна. Головне, що тутешні тварини не є переносниками хламидіозу – інфекційної хвороби, яка для коал може бути смертельною. Тим особам, які полишили острів, назад повертатися вже не можна. Тому нам не вдається завести сюди коал, щоб відновити популяцію. Ще одна проблема – куди повертати тих, хто вже одужав. Працівники місцевого заповідника кажуть, найімовірніше доведеться споруджувати для коал вольєри і привозити корм. Шкода від пожеж катастрофічна. 90% лісів винищив вогонь, тож тепер коалам просто немає де жити. Австралійські пожежі вирують уже півроку. Вогонь забрав 28 людських життів. Скільки тварин загинуло, точно порахувати неможливо. Екологи називають приблизну цифру – мільярд савців, птахів і рептилій. Серед них – тисячі коал. Австралійці навіть створили петицію. Закликають переселити сумчастих ведмедиків до Нової Зеландії, подалі від вогню. Та фахівці кажуть, палає здебільшого на півдні, а до популяції Північної Австралії стихія поки що не дісталася. Уряд виділив в 35 мільйонів доларів, щоб лікувати погорільців і насаджувати нові ліси. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Садівник Валерій Прокоф'єв з Миколаєва цілий рік вирощує екзотичні фрукти, навіть назви яких дивна дивина для українців. Гуава, пітахая, маракуя та багато інших. Таке незвичне захоплення зробило чоловіка відомим на все місто. Дикі секрети екзотичного садівництва і нам вдалося вивідати. Підрізати, підкопати, полити. Роботи в теплиці щодня вдосталь. Тут у Валерія десятки рослин. В катках, горщиках та склянках. І всі екзотичні. Лимон пандероза, пасіфлора, ананас, пітахая. А почалося все 15 років тому. Чоловік занедужав і знайшов розраду в садівництві. Спершу спробував виростити інжир і гранат. Рослини прижилися і дали плоди, тож експерименти чоловік продовжив. Підшукував насіння та саджанці, де тільки міг. Дещо дарували знайомі. Цікаво виростити.
посмотреть, что получится. И можно ли это ли выращивать. Искал литературу, потом появился интернет. Сейчас там куча групп любителей экзотики. Там сейчас черпаю інформацію. Для своїх улюбленців Валерій власноруч побудував теплицю. Тут рослини зимують, а в теплі пори року добре виживають і в кліматичних умовах півдня України. Єдине, чого справді потребує такий сад, це рясного поливу. За таких умов врожаї можуть бути частими і багатими на плоди. Кілька років тому я на одному дереві добився 7 урожаїв. Так як вона плодоносить на прирості цього року, просто поочередно отрізав веточки. Садівник переконаний, в Україні можна виростити будь-який екзотичний фрукт, навіть на підвіконні. Головний секрет успіху – любити свою справу. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Чернівцях відгуляли фестиваль «Маланки». Участь взяли майже 30 гуртів. Як щедрівок співали, так козу водили. Бачила Ольга Паламарюк. Гігантські міфічні герої, костюмовані танці та гучні співи. У Чернівцях уже традиційно гучно відгуляли свято Маланки. Люди це підтримують, видно, що є на це попит. На фестиваль прибуло 30 колективів. Кажуть, репетиції почали за місяць до події. Крім того, шили святкові костюми і добирали репертуар. Я рада, що є люди, що вони цінуються, що вийшли, всі радісні, з родинами, дав Бог погоду, дав Бог таке свято гарне. Цьогоріч на фестиваль завітали іноземні гості, колективи з Румунії та Словенії. Ми хочемо, аби зима відступила і прийшла нова пора року. Ми приносимо удачу, так само, як і ваш фестиваль «Маланок». Костюмовану ходу почали на площі філармонії. У кожного колективу унікальна програма. Сватання Маланки, наша програма так називається. Це означає, що в нас Стицько буде сватати нашу Маланку. Неподалік вражає розмірами елефантида. Це надвеликий слон. Усередині його конструкції вантажівка, у якій звукові колонки з 5 кіловатами звуку. В середньому десь 3 тижні, місяць, нас 10 чоловік. У кожного є свій процес, в основному. Ну, ми робимо різні, але в основному хто що вміє, хто з дому, хто чим навчений. Тим він то він любить і робить. Що ми не знаємо, ми спитаємо. Найкращі костюми обирають глядачі. Призовий фонд – 270 тисяч гривень. Ми маємо 6 призових місць. 2 перших, 2 других, 2 третіх. І люди мають можливість обирати, і професійне журі теж має можливість оцінити традиційну Маланку. Це дуже класно. І з кожним роком все краще і краще. Найбільше мені сподобався орел. Перше місце з винагородою 50 тисяч гривень отримав колектив «Білий ведмідь» і «Брусницькі ескімоси» з Кіцманського району. Ольга Паламарюк, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Страхітливим парадом зустріли Старий Новий рік у Північній Македонії. Карнавал влаштовують щороку в селі Вивчани до Дня Святого Василя. Учасники вбирають моторошні костюми, маски, чортів і мерців. Так відлякують біди, щоб вони залишилися в старому році. Ці традиції 1,5 тисячоліття подивитися на кольорове дійство приїздять не лише македонці, а й туристи з-за кордону. На крилах крізь небесні ворота двоє французьких каскадерів пролетіли на реактивних двигунах через печеру в горі Тяньмень. Це диво природне розташоване в одноіменному національному парку у центральному Китаї. Його вважають одним із символів країни. Відчайдухи виконали трюк ще в листопаді, але відео виклали лише тепер. Летіли на швидкості майже 400 кілометрів за годину. Небесні ворота немалі – 57 метрів завширшки і 60 заввишки. Проте втрапити точно в отвір виявилося нелегко. Трохи страшнувато, бо здалеку печера виглядає крихітною, а коли наближаєшся до неї на величезній швидкості, один неточний рух і ризикуєш врізатися в скелю. Але нам усе вдалося, тож це величезне досягнення для нас. Підкорити небесні ворота – наша давня мрія. Наш друг Джеб Корлі вже зробив це кілька років тому. Але удвох через печеру ще ніхто не пролітав. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на «Інтері».